Міліція Донецька не буде домовлятися із людьми, які захоплюють адмінбудівлі та влаштовують несанкціоновані мітинги. Це кримінальні злочини, які не мають нічого спільного із мирними мітингами. Про це керівник Донецького управління міліції Максим Криндясов заявив на брифінгу, який щойно завершився. Всі подробиці телефоном розкаже Ірина Ісаченко. Застосування зброї мова поки не йде, але всі співробітники міліції отримали чіткі інструкції. В рамках закону будуть застосовувати до порушників заходи фізичного впливу, затримувати їх і проводити з ними слідчі дії. Сьогодні вночі була проведена спецоперація по звільненню будівлі Донецької обласної адміністрації та управління Держказначейства. До райвідділків доставлено більше 70 людей. По долю Павла Губарева, який називає себе народним губернатором, давати коментарі можуть тільки співробітники СБУ, заявив Максим Криндясов.